У Києві прощалися із журналістом Олегом Заданчуком. Йому було 43, і він був у складі антитерористичних сил. Олег багато років працював редактором новинних проєктів на телебаченні, а напередодні, попри проблеми із зором, його мобілізували у 12-й батальйон територіальної оборони Києва. На фронті неоголошеної війни журналіст пробув 4 дні. Сьогодні на Лук'янівському кладовищі поховали бійця АТО, журналіста Олега Задоюнчука. Він був головним редактором кількох проєктів та випусковим новин на телебаченні. Останнім часом працював в «Укрінформі», писав про АТО. Колеги кажуть, коли чоловіка мобілізували, він ні з ким не радився і не скористався жодною можливістю не піти на війну. Коли йшов на фронт, він казав, що вже як мені судила доля, так воно й буде. Тобто він готовий був до найгіршого. В нього був слабкий зір, напевне, він міг би взяти якесь документальне підтвердження цьому, але він не робив цього. Олега мобілізували 29 серпня. Він прийняв присягу у 12-му батальйоні територіальної оборони Києва. На четвертий день служби його табір під Луганськом повністю розбили смерчі. Обстріли велися із російської території. Коли я до нього крикнув, ти живий чи ні, другої відповіді не було. Після першого пострілу він сказав, що все добре. Після другого розриву я не почув нічого, до нього під кровать, а він, я думав, що його просто контузило. Про те, що вирішив їхати на війну, Олег не сказав навіть рідним, подзвонив їм вже з передової. Він просто нам не лишив шансу, він не дав нам такої можливості, він подзвонив, коли він вже під'їжджав до лагеря. Колеги, які працювали із Олегом багато років, не дивуються, що він взявся захищати свою країну, але не уявляє чоловіка на війні. З точки зору, як людина порядна, так, я це уявляю, але з точки зору, яким він був добрим, світлим, таким пухнастим ведмежатком, мені дуже важко уявити Олега на війні, бо це людина, яка асоціюється з миром, світлом і з турботою про інших. Остання фраза, я не знаю, стоїть ли нашим солдатам вмирати ради цього. Відповідь. Произнес. Он доказал, что Украина существует.